13 лютого – літургійний спомин об'явлення Матері Божої в Лурді, в якій католицька церква відзначає Всесвітній день хворого, архієпископ М'ячеслав Мокшицький відвідав Дім Милосердя святого Зигмунда Гораздовського у Брюховичах. У каплиці Дому Милосердя архієпископ почали святу месу, а також звернувся із словом підтримки до усіх, хто переживає страждання, хворіє, а також опікується і служить хворим. Зокрема, митрополит подякував сестрам-юзефіткам, волонтерам та всім, хто опікується хворими і старшими особами, які перебувають у Домі Милосердя в Брюховичах. Під час своєї проповіді митрополит закликав робити добро стражданням, а також робити добро страждаючим. Після завершення святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький звершив таїнство хворих та поспілкувався із вірянами, які прикуті до ліжка та перебувають у Домі Милосердя святого Зигмунда Гораздовського. Вічну награду пełniącym Твою волю. Przez Chrystusa Pana naszego i w Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego. Ciało Chrystusa. Amen. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. W imieniu Pana, który stworzył mnie, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dźwignie. Amen. Odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Dobrze siedzi. Przez to święte namaszczenie niech Pan wspomoże Cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Przez to święte namaszczenie niech Pan swoim nieskończonym miłosierdziu wspomoże Cię łaską Ducha Świętego. Pan, który odpuszcza Ci grzechy, niech Cię wybawi i łaskawie podźwignie. Amen. Pięknie.